Василю, хочу вас запитати. Адекватна ціна, наприклад, да, там, не знаю, умовно в Києві, плюс-мінус відносно, аби точно знати, що це там не шахрай, це не дешевий сир, але це така помірна і адекватна ціна. Ну, якщо повернутися до попередньої дискусії, то Андрій дуже правильно зазначив з самого початку, що є інвестиція і є покупка житла. І це треба дуже добре розділяти, тобто, тому що інвестиція завжди передбачає ризик. Будь-яка інвестиція, вона передбачає ризик і певну вигоду. Покупка житла – це ти побачив, перевірив і зареєстрував право власності в Державному реєстрі речових прав на нерухоме майно, де вже все підключено, де вже все є завершено. Ціна як такий критерій оцінки вартості, надійності вартості нерухомості – це дуже, дуже суб'єктивно. Тобто є, з одної сторони, до забудовників, до девелоперів зараз дуже великий суспільний контроль, тобто з'являючись будь-який новий об'єкт, його просто зі всіх сторін роздивляються і, скажімо так, доволі складно, тобто от прийти там, з якимось там незрозумілими документами. З іншої сторони, є контроль зі сторони правоохоронних органів також. Тому якби от забудовник сам несе ризики, якщо в нього є великий, ну, велика невідповідність по документам. Тому для того, щоб зрозуміти, чи цікавий цей проєкт, тобто чи можна в нього інвестувати, насправді треба просто його вивчати, брати як книжку і дивитись, по кожному пункту проходити, аналізувати і тільки після цього приймати рішення. Знову ж таки, до прикладу, розслідування, яке робили наші кореспонденти, совські ставки, житловий комплекс, всім відомо було, що це скандально відомого забудовника Войцеховського будівництва. Ціна там була орієнтовно 5 тисяч гривень, якщо я не помиляюсь, за квадратний метр. Людина, мені здається, яка вже вибирає свідомо якийсь житловий комплекс, ну, може і має розуміти, що 5 тисяч гривень – це не є ціна для будівництва, але були люди, які купували. І навіть коли наші журналісти сиділи в відділі продажу, і їм дали, знаєте, такі класно відфотошоплені документи, які навіть не дозволяли фотографувати, тому що це все було підробка. Приходили люди, які дійсно купували там квартири. І скажіть мені, як девелоперу, який хоче зробити все по документам, поруч продаватись за 15 тисяч гривень, якщо тут є за 5 тисяч гривень?